Ось так виглядав дерев'яний міст до присілка Космоча Завояли після дощів, які пройшли тут у червні. Місцеві жителі своїми силами відновили його, аби до присілка змогли дістатися медичні служби. Цей міст поставлений, але він тимчасовий, він все знаходить його 2 місяці, він теж у аварійному стані. Тут стоять такі, щоб поїхала, наприклад, пожарна машина, у будь-який час він проломиться, і тоді можуть бути сумні наслідки, летальні, бо він проломиться і машина впаде донизу. І тому він дуже важливе значення має, як цей міст, так само той міст унизу, що чекаємо на допомогу держави, бо самі люди то не можуть зробити. А це вже інший міст до присілка Завояли. Його опори теж підмила червнева стихія. У 70-х роках його збудувало Куцьке лісництво. 22 червня цього року, коли була після опівночі стихія, розмило нам Сиренну Кашицю і розмило Крайну. Міст у аварійному стані. На даний час грузова машина переїхати нею не може, катастрофічно не може. Зробили тимчасово, поставили доски, щоб легкові машини проїхали, аби проїхала скора. За 2,5 кілометри знаходиться присілок Завояли. Близько 1000 осіб може залишитися без сполучення з Космочем. Щоб відремонтувати мости Космицької об'єднаної територіальної громади, потрібно близько 7 мільйонів гривень, каже заступник голови Космицької ОТГ Іван Лесюк. На наступний міст орієнтовна вартість його 740 тисяч, де зараз вже ми заклали із державних коштів, заклали суму 620 тисяч. Ну, що приблизно буде один до завершення. І наступний міст уже на цьому самому участку Завояли, вартість його 760 тисяч. Наразі на нього коштів немає. Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.